Міхеїл Саакашвілі запевняє, що не балотуватиметься на посаду президента України. Виконати цю обіцянку Саакашвілі буде значно легше, ніж решту своїх обіцянок. Тому що відповідно до чинного законодавства України і Конституції України Міхеїл Саакашвілі, в принципі, найближчі кілька років не може брати участь навіть у передвиборчому процесі для обіймання цієї посади. Тому в даному випадку це не є проблемою і навіть не варто обговорювати.